Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як рухається кисень та поживні речовини в нашому організмі. Кров – це рідка тканина червоного кольору, яка рухається по судинах кровоносної системи і складається з плазми та клітин крові. Кров транспортує кисень, вуглекислий газ, поживні речовини, забезпечує захист від інфекцій тощо. Кров складається з рідкої частини – плазми, в якій містяться клітини крові, еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Залежно від вмісту кисню і вуглекислого газу, кров може бути артеріальною – містить багато кисню, і венозною – містить багато вуглекислого газу. А ось так виглядають клітини крові під мікроскопом. Еритроцити транспортують кисень і вуглекислий газ. Лейкоцити захищають від мікроорганізмів та інших сторонніх часток. Тромбоцити беруть участь у з'їданні крові. Кровоносна система людини складається із серця і судин. Серце – порожнистий м'язовий орган, який ритмічно скорочуючись забезпечує кровообіг крові по судинах. Серце людини – чотирикамерне. В ньому є два передсердя та два шлуночка. Кровоносні судини – це еластичні порожнисті трубки, які транспортують кров по всьому тілу. Розрізняють три типи кровоносних судин – артерії, капіляри та вени. Артерії – це судини, якими кров рухається від серця до органів. Капіляри – це найдрібніші судини між артеріями і венами. Вони здійснюють обмін речовин між кров'ю і клітинами. Вени – це судини, якими кров повертається від органів до серця. Коло кровообігу – це дві основні системи судин, якими постійно рухається кров через усі органи, виконуючи важливі функції у нашому організмі. У великому колі кровообігу кров рухається від лівого шлуночка через артерії, капіляри, вени всіх органів тіла до правого передсердя. У малому колі кровообігу кров рухається від правого шлуночка через легені до лівого передсердя. Серце людини працює без відпочинку, скорочуючись в середньому 70 разів за хвилину і викидаючи в судини близько 150 мл крові. А це близько 2,3 мільярда разів скорочень і понад 150 мільйонів літрів крові за 60 років життя людини. Маса серця дорослої людини приблизно від 220 до 300 грамів. Тільки уявіть, як швидко рухається кров. Час, за який вона проходить малим колом кровообігу, становить 4-4,5 секунди, а великим колом – 20-23 секунди. Коротко про головне. Кров виконує багато важливих функцій у нашому організмі. Транспортує кисень, вуглекислий газ, поживні речовини, забезпечує захист від інфекцій тощо. Кров складається з плазми і клітин крові – еритроцитів, лейкоцитів і тромбоцитів. Кровоносна система людини складається із серця і судин – артерій, вен і капілярів. Кров в організмі людини рухається двома колами кровообігу. Виконайте вправу «Емоційна ромашка».